У Володимира Кличка все добре. Кар'єра розвивається, брат став мером столиці, та й на любовному фронті одні лише перемоги. Я хочу лише тільки поділитися своєю радістю. В кінцевому рахунку, кожен чоловік іще друг друга, або знаходить, або ні. Я знайшов. Так-так, мова йде про Хайден Панетьєрі, таку ненависну для українських фанаток Володі. Ані мовний бар'єр, ані майже пів метра різниці у зрості не стали на заваді справжнім почуттям. Національність в цьому плані грає не таку ж важну роль. Тут грають людські качества дуже важну роль. І, як я вже сказав, серцю не прикажеш. Ой, Володю, щось ти зовсім романтичним став. Одні розмови лише про серце і чувства. А ви, дівчата, замість того, щоб обсипати прокльонами бідну американку і встромляти голки в її ляльку вуду, беріть з неї приклад. Ви лише послухайте, на що ведуться чемпіони. Вона ініціатор і активіст в защиті животних, дельфінів, китов. Її соціальна ініціатива мене дуже сильно заінтересувала. Не те, що ваші селфі, тусовки, сумки, біркін зі страусиної шкіри. Уже 24 серпня Хайден стане офіційною пані Кличко. Таку патріотичну дату обирав сам спортсмен. Володя навіть вмовив наречену на вінчання у Києво-Печерській лаврі. Кличко запевнив, що ніяких п'яних дебошів чи оцього «ти мене уважаєш» не буде. По-перше, соромно перед заморськими гостями, а по-друге, Хайден вагітна і алкоголю цурається. Любов, в кінцевому рахунку, ісходить в продовження роду, тому діти – це то прекрасне, к чому як жінки, так і мужчини в своєму симбіозі стремляться. Ви тільки подивіться, спортсмен, красень та ще й філософ, Володя. Ти тільки не захоплюйся, а то ще проміняєш бокс на порятунок дельфінів.